Запорука гарної картинки відео – це якісне освітлення, оскільки саме світло малює все те, що ми бачимо на відео. Тому для якісної картинки нам потрібно дізнатися про основи, про те, як виставляти світло. В рамках цього відеоурока ми поговоримо саме про постановку світла для запису інтерв'ю, а також влогу. Але почнемо з переліку необхідних предметів і термінів, які вам потрібно знати. Світло в кадрі, якщо ми говоримо про влоги та інтерв'ю, ділиться на декілька видів, а саме заповнююче, малююче та контрове. Заповнююче – це те світло, яке заповнює простір кадру і, грубо кажучи, дає нам можливість бачити об'єкт зйомки. Таке джерело світла зазвичай являє собою софтбокс, який розташований збоку і трохи вище об'єкту зйомки. Даний тип світла обов'язково повинен бути м'яким, тобто злегка розсіяним. Поставити LED-панель, звичайно, також можна, але хоча б прикрити її тюлью, тобто поставити на підвіконня, або навіть накинути паперовий рушник чи аналог, який пом'якшує світло. Але, звичайно, краще використовувати спеціальні софтбокси. За ціною вони є найрізноманітніші – від дешевих до дорогих. Ми заповнили світлом наш кадр, але він виглядає плоским. Об'єкт зйомки зливається з фоном і все виглядає досить бідно. Для цього потрібно підсвітити контур людини та її голови, щоб відокремити її від фону і додати блиск його волосю або лисині. Це вже залежить від людини. Дане джерело світла може бути жорстким і зазвичай їм служать дедалайти. Від англійського «dedicated light» – окреме джерело світла. Але цю роль може зіграти навіть звичайна лампа на робочому столі. Її ми направляємо згідно з схемою, яку ви бачите зараз на екрані, а також намагаємося зловити контур об'єкта зйомки. Перед розміщенням світла і підготовки локації для зйомки потрібно зрозуміти, в якому ключі ви будете знімати. Є таке поняття, як високий ключ – high key і низький ключ – low key. Зараз ви бачите сцену, яка знята в високому ключі – яскрава, біла і насичена світлом локація, і висвітлена особа. А так виглядає сцена в низькому ключі. Темний фон, частина обличчя може бути повністю провалена в тінь для додання драматизму і загадковості ситуації. Як висвітлити себе? Якщо ви знімаєте себе, то вам потрібне світло, що заповнює. Бажано розсіяне джерело світла, завдяки якому ми будемо бачити обличчя. Контурне світло, щоб відокремити вас від фону, і якісь джерела світла, бажано які відрізняються по температурі від основи, на фон, щоб створити художнє наповнення кадру. Як висвітлити інтерв'ю? В принципі, заточено такою ж схемою, як в попередньому пункті. З тою лише різницею, що потрібно врахувати перекриття співрозмовником або вами джерел світла. Як зрозуміти, наскільки яскрава чи темна картинка? Професійні гафери-освітлювачі використовують спеціальний пристрій – експонометр. Це прилад, який заміряє кількість світла на локації, і потім під нього налаштовується камера, а також інші джерела світла. Звісно, якщо ми без експонометра, то нам потрібно встановити на камері або мобільному телефоні верхню межу світла, щоб не допустити пересвіту. Дана опція називається «зебра». Чому? Тому що коли картинка стає дуже яскравою, то з'являється попередження, яке виглядає як чорно-білі смужки. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, чому вона називається саме так. Слід уникати засвітлення картинки, так як в пересвітах відсутня інформація, і виправити це на етапі монтажу буде досить складно. Але і занадто темнити картинку також не варто. Краще поставити яскравість екрана вашого смартфону на середній параметр і орієнтуватися на нього.